Катер заправлений, екіпаж з двох інспекторів відчалює від пірсу. Курс в бік Нової Одеси. Катер долає кілька миль. І на шляху трапляється човен промислових рибалок. Інспектори біля них швартуються, перевіряють дані. Як успіх? Не дуже. Член бригади Костянтин розповідає, що виловлювали. Ловим пузанка, спіймали десь зараз. Ось так. Яким знарядом ловив? Невід. Невід пузанковий. Зараз на човнах в акваторію можуть виходити тільки екоінспектори, водна поліція, рибоохорона, військові та рибалки-промисловики. Борт рушає далі. Інспектори вдивляються у ділянки під очеретом. Тут, на мілині, часто ставлять сітки, просто зайшовши в воду у спеціальних чоботах, розповів Олександр Сілецький. Часто поплавки від сіток маскують, говорить головний державний інспектор рибоохоронного патруля Олександр Сілецький. Іноді ховають в кувшинки, щоб для того, щоб їх замаскувати і не так було видно. Ну, опитним взглядом ми їх знаходимо. Вічко 50, риба випускається в живому стані. Сітка вибрана, лежить на носі катера. Ще кілька миль. Огляд більш відкритої акваторії в бінокль. Інспектори помічають ще одне знаряддя лову. Браконьєри вибирають такі місця постановки своїх сіток, де не всякий раз заїде лодка, човен заїде, де болота, де риба заходить на нерест, такі куточки, де вода прогрівається лучше всього. В цій акваторії є наступні види риби. І карась, і короб, сом, лящ. Ну, вся річкова риба, яка є, вся знаходиться. Є тарань, судак, вся знаходиться на річці Південний Буг. Інспектори відрізняють сітки промислових рибалок від браконьєрських. Промислові сітки, точніше, бути обірковані, стоять буйки або махалки, щоб видно було, що то промис. І спочатку сітки висить бірка, яка записана в додаток у журнал, що це є промислова, а не браконьєрська. Сітки браконьєри кріплять на каміння, штрикують у дно гілки, прив'язують до очерету, використовують як воріт типу кішка, який можна побачити на березі. На більшій глибині інспектори застосовують трал, розповів Олександр Щербина. Дуже ефективно. Ну, такий спосіб більше використовуємо на глибині, на мілководді, то і так сітки візуально видно, а це так по глибині, то ефективно. Що є у воді, все за це. Рибоохоронні патрулі влаштовують і нічні рейди. На впійманих порушників очікує наступна процедура. Составляємо протоколи, які передаються в суд. А далі суд розглядає, виносить адмінштраф і ущерб за виловлену рибу. До прикладу, незаконно виловлений карась обійдеться у 1561 гривню, розповів Олександр Сілецький. На Миколаївщині весняно-літня нерестова заборона діє на Південному Бузі з 5 квітня до 5 червня, на Інгулі – з 1 квітня по 30 червня. Тобто зараз ловити рибу можна тільки однією вудкою з берега, сказав інспектор. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.